Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, запрошую у відкриту групу Viber, де ми ділимося досвідом по електроінструменту та генераторам. До вашої уваги, в зв'язку з тим, що я займаюся довгий час і Bosch, прокатом і продажем, і Енхелем паралельно, з'явилися нові шуруповерти, безщіточні. Хочу порівняти їх. Я і раніше, як на мене, мені дуже подобались ці кутові шліфмашини безщіточні Енхель Axio, але це нового зразка. Я їх давав порівняння, вони вже багато їх використовуються, в них зняли більшу часть тих зауважень, що були. У них ціна приблизно в 2 рази дешевше, ніж у Bosch. І, звісно, я рекомендую їх використовувати, бо вони працюють. Зараз Енхель зробив гарантію 3 роки, було 2, і це також плюсик. Ось хочу вам порівняти безщіточні шуруповерти. Це шуруповерт Енхель 1860. Що таке 60? Це крутний момент. Це шуруповерт Bosch 18В50. Що таке 50? Так само. Крутний момент, 18 це вольтаж. Вони, звісно, принципово однакові, але зараз я детально про них розповім, про їх, як на мене здається, особливості, враховуючи мій досвід по експлуатації и по прокату. Хочу обратиться к россиянам. Если вы меня смотрите, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире. Пошли вон отсюда. Так, повертаюсь до шуруповертів. Давайте їх роздивлятися. Це доволі потужні шуруповерти. Тому дивимося спочатку на патрон. Ви бачите, що тут патрони величезні, що у Енхеля 13 мм, що у Bosch 13 мм. Але мінімально він зжимається на 2 мм, Bosch зжимається на 1,5 мм. Звісно, якщо вам треба таким потужним інструментом сверлити тоненькі вироби, то Bosch тут чуть-чуть на пів міліметра краще. Крутний момент розподіляється однаково, що там 21 позиція крутилочка, що тут 21 позиція. Так само приблизно воно фіксується. Патрони однаково, залізний патрон у Bosch. Він тут, бачите, як рифльоний, більш якісний, як на мене. І ось такими полосочками більш гладенький патрон у Енхеля. Тут патрон у Bosch мені подобається, бо руки зазвичай потіють, мокрі, вони сковзають, і у Bosch краще тримати. Але, як на мене, вони обидва надійні, залізні і впевнено будуть служити. Швидкості. Перша, друга, що у Bosch, що у Енхеля, вони практично однакові, тільки дизайн їхній. Довжина інструменту Bosch трошки коротше, Bosch трошки нижче, але у Bosch стоїть тут 2-амперний акумулятор, у Енхеля 3-амперний. Звісно, якщо ви більш ємнісні акумулятори будете ставити, вони будуть вищі. Як на мене, підсвітка, ви бачите, що у Енхеля є підсвітка, що яскравість їх приблизно однакова, таке як діодики. Так. Ви бачите, якщо ви натискаєте, змінюється швидкість у Енхеля. Так само змінюється швидкість у Bosch. Реверс традиційно і в одну сторону, посередині він виключається. Це у Bosch, дивимося тут. Так, це в одну сторону, в іншу сторону. Посередині так само фіксується кнопка включення. Прорезиновий корпус. Як ви бачите, у Енхеля, якщо ви придивитеся, товстелезна резина. Вона виходить за рамки пластику. Вона повністю обхватує руку. По ергономіці немає претензій. У мене, звісно, в мене ріст приблизно 1,90 м, тому рука велика, але дуже зручно тримати. У Bosch
немає у мене претензії по ергономіці, і тримати, і включати, переключати так само. Давайте тут подивимося. Тримати, включати, переключати також дуже зручно. Немає у мене претензій по як їх тримати. Слідуюче, як їх класти. Ось тут резинові такі втулочки у Енхеля. Ви будете класти і ви не пошкодите, він вам збережеться зовнішній вигляд. Так само, такі ж самі резинові вкладиші у Боша. Так само збережеться зовнішній вигляд, коли ви кладете на якусь шероховату поверхню. Ну, як на мене, дуже схожі вироби. Так, кріплення. Кріплення. Це гарантія у Енхеля, дуже будьте уважні, щоб її, але її там не зітреш ніяк. Ну, бачите, невеличкий є люфтик у Енхеля, але я сподіваюся, вони довгий час уже ці акумулятори з цим кріпленням користуються, немає тут претензій. У Боша, ну, приблизно таке саме кріплення. І так само невеличкий, чуть-чуть трошки менше люфт, але є. У Боша гарантія, будьте уважні, оця табличка, її треба захистити, щоб її не здерти, вона хоч плівкою захищена, але, звісно, від наждачки вона не втримається. Вона вийде з ладу. Так, ось ми дуже коротко роздивились їх. Обидва безщіточні двигуни. Можна ставити різні акумулятори. Вартість, до речі, вартість у Боша приблизно відсотків на 20 на 30 більше, ніж у Енхеля. Тут немає такої величезної різниці, як в кутових шліфмашинах. Енхель набагато дешевше. Тому давайте тепер подивимося, чи декларують вони, правильно декларують. Зараз ми будемо перевіряти на деревина, дуб. Ось такий саморіз. Я впевнений, що це найважче завдання для такого шуруповерта. Будемо дивитися, як вони впораються. Потім будемо перевіримо, як працює крутний момент. Наскільки він м'який. Так, починаємо. Ну що, починаємо, напевно, з Енхеля. Ставимо на максимум. Так, і закручуємо. Так, давайте спробуємо закрутити. Ого, це деревина. Так, давайте попробуємо ставити біту більш підходящу, нову. Так, ми не зможемо, бо цей дуб, він просто фізично не вкручується. Давайте попробуємо. Хто впорається більше? Так, не попав. Ні, воно не крутиться. Давайте тоді використаємо. Ставимо на мінімальний крутящий момент і спробуємо, як закручувати ось ці маленькі. Так, втопили досить сильно. Так. Викручуємо. Міняємо біту. Ставимо мінімальний крутящий. Бачите, у Боша м'якіше крутний момент. І це дуже важливо, якщо ви працюєте з гіпсокартоном і з м'якими матеріалами, щоб їх не пошкодити. Це, звісно, сосна,
Але бачите, доволі жорсткий крутний момент у Енхеля. Зараз я щось придумаю, як перевірити максимальний крутний момент. Щоб перевірити крутний момент, я взяв і швидкість роботи, я взяв перо 25, під'єднав на шуруповерт Bosch і зараз буду пробувати просверлити тут отвір або частину отвіру. За якийсь час подивимося, як швидко вона працює. На першій швидкості. До речі, давлю зі всієї сили. Ми там десь просверлили біля 1 см. Перо, понятно, китайського виробництва, тупе. Зараз я переставлю на Енхель. Те саме перо поставив на Енхель, також перша швидкість. І поїхали, пробуємо, як Енхель впорається. Мені здається, що Енхель все ж таки реально потужніший і реально швидше він виконує сверління таким інструментом, і він не захлинається, навіть якщо я досить сильно тисну. Тому впевнений, що 50 і 60 ньютон – це приблизно правильні показники. Хотів звернути увагу, що в комплект поставки входить тільки шуруповерт без акумулятора. Акумулятори треба купляти окремо. Але в комплекті є ось така шикарна ручка, тому що він досить велику потужність має. Щоб тримати 2 руками, можна збоку її прикрутити. Як на мене, досить вдале рішення. Ну і кліпса, щоб можна було закріпити цей шуруповерт на одязі, на ремні. Так що ось такий комплектик. Тому я хочу щоб ви звернули увагу на електроінструмент Енхель. Він має дуже широчайшу лінійку інструментів під 18 вольт. Я хлопцям на передову передавав і ланцюгові пили, і шуруповерти, і акумуляторні болгарки, і вони служать. Звісно, у них навіть зарядки є різні. Є 4 амперні, там 2 по 3 ампери, є навіть 8 амперні дуже потужні зарядки. Ну, великий асортимент. Ось такі прожектори мають. Скажімо так, Енхель розвивається, осваює безщіточну технологію. Звісно, перші модельки, які випустились, вони були невдалі, але він врахував ці помилки, і зараз більш-менш нормальна техніка і повноцінна гарантія. Ще раз запрошую підписатися на мій канал. Саме головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Ми виженемо цих російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!